Концерт світового рівня «Галіца на віжуал» арт-шоу відгримів 14 лютого у Вінниці. Закоханих вінничан вражали надсучасними технологіями в поєднанні з мистецтвом. Кожен, хто побував на виставі, переконаний, без магії тут не обійшлося. Адже на сцені в реальному часі писали картини, малювали піском історії кохання та за допомогою світла відтворювали безмежний та неосяжний всесвіт. Головна майстриня візуальної анімації, харків'янка Тетяна Галіцина, стала відомою після перемоги в телевізійному шоу «Польща має таланти». Наше шоу було, мабуть, о том, що все-таки, несмотря на то, что в мире существует множество конфликтов, дисгармонии, очень важно найти друг друга, быть вместе, и чтобы все в жизни было гармонично. То есть то, что мы представили, это были четыре стихии и пятый элемент, как любовь. Нині Тетяна виступає зі своїм учнем, якого звати Владир. На сцені хлопець за декілька хвилин написав картину «Кармен». Невозможно, все-таки возможно. Вот, потому что раньше я как бы, не думал, что за 3 минуты возможно нарисовать картину такого масштаба. Вот. Самое тяжелое – это, конечно же, скорость. Я к этому долго шел. В общем, года 3 назад я портрет рисовал, наверное, часа 2. Картину розіграють на аукціоні, а виручені кошти підуть на допомогу військовим на схід. А от картина «Кохання Вінниччини», яку створили під час шоу, залишиться у Вінниці. Організатори подарували її губернатору Валерію Коровію. Не забули цього благодійного вечора і про дружин вдов бійців, які загинули в зоні АТО, та дітей воїнів, які зараз несуть службу у зоні антитерористичної операції. Вони отримали невеличкі презенти. Шоу, цю виставу ми її адаптували під українців, під вінничан. Вона готувалася, ідея прийшла десь 2 роки назад. А вже півроку назад ми вирішили, що ми будемо це шоу робити, організовувати в Україні. І вирішили, домовилися з партнерами і це зробили. Додав азарту і розіграш подарунків. Переможці отримали сертифікат на 4-денний відпочинок на 2 у Закарпатті вартістю 10 тисяч гривень та 4 вікенди у Львові. Олена Літвіцька, новини телеканал «Еверест».